В етері проєкт «Сьогодні головне» на Суспільному ЮА «Поділля». Мене звати Олена Кемінеш. Вітаю. Кам'янець-Подільський міський голова заявив про намір звернутися до Верховної Ради щодо розпуску міської ради. Тамтешня опозиція в міській раді готується висловити недовіру Михайлові Посідку. А бюджет громади досі не прийнятий. Які ризики для жителів громади існують на тлі таких от перипетій? І наскільки можливий компроміс за нинішніх умов, з'ясовуємо у Суспільній студії із кандидаткою політичних наук, завідувачкою кафедри міжнародної комунікації і політології Хмельницького національного університету Ольгою Заславською. Добрий вечір. Добрий вечір. Пані Ольго, для вас як політологині, наскільки очікуваною була та ситуація, яку маємо на сьогодні в Кам'янці? Ну, насправді ця ситуація була досить очікуваною. Тут, напевно, було тільки у термінах запитання, тому що навіть ми з вами в цій студії аналізували передвиборчу кампанію і говорили про те, що пан Посідко, він, хоч він і не нове обличчя в політиці, да, в політикумі Кам'янця-Подільського, але, власне, тих людей, да, яких він проводить до міської ради, які йдуть за ним, це досить нові люди, тобто, власне, 11 це депутатів, які прийшли від «Свободи» до Кам'янець-Подільської міської ради, вони не мали, ну, власне, такого якогось потужного політичного досвіду, тобто так звані нові обличчя, на противагу решті їх колег, які все ж таки, ну, в переважній більшості такий досвід мали. Плюс, все ж таки, ще перебуваючи депутатом міської ради, можна було спостерігати опозиційність пана Михайла Посідко до решти депутатів. Тому є така ситуація, вона була досить очікуваною. Ну і плюс, якщо ми простежимо роботу Кам'янець-Подільської міської ради, то, власне, вже з другого засідання ми побачили, ну, гостре протиріччя, яке завершилось ледь не подачею до суду через, власне, кадрові запитання на той момент щодо посади секретаря Кам'янець-Подільської міської ради. Тому ситуація досить очікувана. Ну, от єдине питання в термінах було. Тобто і не сталася вона вчора, а вона триває вже от 2 роки. Так, вона, власне, сталася з другого засідання. Тобто весь цей час це така перманентна боротьба, перманентне таке розтягування різних питань. От у 2020 році, коли були вибори у другому турі, нагадаю, можливо, хтось вже призабув, переміг Михайло Посідко, і у Раду Кам'янець-Подільського, як ви зауважили, 11 зійшло свободівців, і це ледь не третина депутатського корпусу, і тут напрошується аналогія із виборами у Хмельницькому, які відбувалися тільки зразка 2015 року. От хочеться, щоб ви нагадали, як це було, тому що там 10 депутатів-свободівців в той час зайшло, навіть не порівнюємо із тими виборами недавніми, маю на увазі про Хмельницький, але хочете, щоб ви нагадали, як було і чому, як ви вважаєте, потім сценарії стали зовсім різними, хоча вихідні дані були дуже подібними. Ну, на перший погляд, дійсно, здається, що ці ситуації досить схожими, і, власне, їх можна порівнювати, але якщо все ж таки проаналізувати цю ситуацію більш глибоко, ми побачимо, що, в принципі, порівнювати їх не варто. Тому що треба згадати кулуари і згадати той політичний бекграунд, під час якого, власне, пан Сімчишин став мером, так, очільником міста Хмельницького. Це постмайданні події, це 15-й рік, ми пам'ятаємо, да, на фоні чого все це відбулося. І на той момент він зайшов досить потужно, як нове обличчя, людина, яка може змінити ситуацію, і це був величезний запит в суспільстві. І він все ж таки мав великий авторитет серед своїх колег, він дуже швидко цей авторитет здобув, тобто йому вдалося через певні особисті, такі досить харизматичні якості, здобути авторитет, ну і, власне, розставити всі крапки над «і», якщо так можна сказати. Плюс на той момент всі політичні сили, які, ну, теоретично могли бути в опозиції, да, так, вони не були такими категорично налаштованими, не було такої гострої опозиційної боротьби. І ще раз повторюю, це найважливіше – це запит в суспільстві, запит на наведення порядку, на такий
націоналістичний так, підйом. І логічно, що якщо ти хочеш бути політичним гравцем, то проти такого запиту йти ну, абсолютно недоречно. Тому якось ця команда сформувалась, і всі можливі, і там всі перестроги, вони були зняті. А ситуація в Кам'янці-Подільському навряд чи її можна порівнювати, тому що, незважаючи на те, що там, знову ж таки, пан Посідко, він представник, власне, тієї самої політичної сили, і, знову ж таки, здавалось би, що прийшов молодий, активний, прогресивний лідер, але ситуація в самому місті абсолютно інша. Все ж таки, вже ці постмайданні трансформації, вони ну, дещо змінились, і запити дещо змінились, ну і місто абсолютно інше. І все ж таки противага в нього в місті, навіть згадаємо вибори, за якими він переміг, але все ж таки перевага в нього була не дуже велика, і велика кількість містян, вони все ж таки підтримували інших кандидатів, назвемо це так, і не зміг він здобути цей авторитет, тому що йому протистоять апаратники, люди, які мали великий політичний досвід, у яких є велика підтримка, і підтримка як серед громади, так і, власне, інших там політичних сил. І він не зміг здобути такий необхідний авторитет, тому ситуація дещо інша. І от пригадалося, що у ті наші з вами етери під час виборів, та й вже, власне, коли переміг Михайло Посідко, ви тоді згадували про таку технологію перенесення іміджу, на нього, напевно, робилися ставки, і він не дуже спрацював? Ні, насправді він спрацював дуже, під час виборів. Дуже круто під час виборів, ми це обговорювали, так. Що ми пам'ятаємо, ну, якщо не пам'ятають глядачі, то пан Семчишин, він виступав якраз на підтримку пана Посідка, і тут, знову ж таки, проводилася аналогія, молодий, перспективний, активний, неамбітний, і загалом рейтинг очільника міста Хмельницького, він дуже високий, і він користується підтримкою як, власне, колег, так і взагалі ну, потужним авторитетом серед містян, і останні вибори, знову ж таки, це продемонстрували. Ну, і очікували, що подібне, да? Тобто, от вам другий, скажімо, абсолютно той самий, що той самий імідж, ніби така сама людина, яка от прийде, наведе порядок, все вирішить і от піде там керувати дуже активно містом. Тому якраз на момент отримання влади ця технологія спрацювала на всі 100%. А от далі ми вже говоримо про абсолютно інший порядок денний, абсолютно про інший бекграунд, про особистісні якості, знову ж таки, тому тут сталося так, як сталося. Так. От Кам'янець-Подільський міський голова Михайло Посідко у своєму відеозверненні озвучив намір про звернення до Верховної Ради про розпуск Кам'янець-Подільської міської ради. Подивімось. Враховуючи на законні підстави, а також зважаючи на думку громади, мною прийнято рішення про підготовку та направлення подання до Верховної Ради України про дострокове припинення повноважень Кам'янець-Подільської міської ради. Враховуючи те, що бюджет територіальної громади на 2022 рік не прийнятий у терміни відповідно до Бюджетного кодексу України, також не прийняті відповідні програми по забезпеченню життєдіяльності нашої громади, що ставить під загрозу нормальній роботі відповідних служб. Також законом України про місцеве самоврядування, а саме статтею 78, чітко передбачені підстави такого розпуску. Одна з такої підстави є те, що Рада повинна засідати у терміни, визначені законом, і приймати рішення у відповідності до її відання. Станом на сьогодні вже більше 3 місяців не розглядаються земельні питання, заявниками яких є мешканці нашої громади, що є порушенням законодавства. Також протягом всього цього року постійно депутатами саботувалася робота органу місцевого самоврядування, зривалися пленарні засідання, не було прийнято заступників, не було сформовано виконавчий комітет старост, що в подальшому унеможливлює нормальну життєдіяльність нашої громади. Тому зараз відбувається процес підготовки відповідної документації, збору всього фактажу, який буде направлено до Верховної Ради України. В подальшому має бути засідання профільної депутатської комісії Верховної Ради і за результатами розгляду якої рішення має бути направлене на розгляд депутатів, народних депутатів України. І ми очікуємо, що народні депутати України підтримують і почують думку нашої громади.
Власне, з огляду на те, що ви розповідали, пояснювали, що така політична криза, от, власне, з другого засідання сесії так уже назрівала. От така заява є закономірною? Така заява є закономірною, але процедура не така проста. Так? Угу. Тобто є декілька законних підстав розпуску, власне, міської ради. Одна з них – це доведення незаконності рішень, які приймаються міською радою, але, знову ж таки, тільки за рішенням суду. Тобто це досить довгий такий судовий процес. Потім, коли міська рада не збирається 3 місяці, власне, на засідання. Також це за ініціативою власне громади можна провести місцевий референдум, також досить складна процедура, яка також триває не один, не два і не 3 дні. Тобто всі ці процедури, вони досить довгі в часі. Плюс треба, знову ж таки, судового рішення поки що немає. Тобто пан Посідко, один з аргументів, які він доводить, які він надає, це про те, що не збирається. Так? Але він говорить про невирішення земельних питань. Тобто, знову ж таки, тут треба розбирати суті питань, чи дійсно міська рада не збиралась 3 місяці на свої засідання. Ось, тобто тут, ну, це вже робота юристів, там довести, наскільки є закони підґрунтя для розпуску міської ради. Ну, знову ж таки, виключно за рішенням Верховної Ради в даному випадку. Тобто, з одного боку, це очікувано, але з іншого боку, це складна процедура, яка завтра не закінчиться. Все одно вона буде тривати досить довгий період часу. Наскільки реальними ви вважаєте позачергові вибори до Кам'янець-Подільської міської ради? Ну, якщо є законні підстави, а дійсно, ну, якщо проаналізувати рішення, якщо про діяльність, роботу, власне, Кам'янець-Подільської міської ради зараз, то, ну, напевно, вони були б позитивними для громади, тому що влада, опозиція і більшість, вони зайшли в глухий кут. Вони просто не можуть знайти спільної мови, напевно, щодо кольору цього стола. Тобто вони будуть говорити будь-що, аби не погодитись. Тому ситуація досить складна. Якщо там провести паралелі, наприклад, з діяльністю там партійних систем, є в політології таке поняття, як партійні системи поміркованого плюралізму і поляризованого плюралізму. От в Кам'янець-Подільській міській раді це вже система поляризованого плюралізму, коли сходяться крайні полярні партії, і вони просто не можуть знайти спільної мови, і, власне, ефективність такої діяльності залежить виключно від центристів. А тут центристів немає, ми бачимо просто 2 полярні сили, половину, ну, фактично 50 на 50, часто немає більшості, і тому рішення досить важко провести. Щодо кадрових питань, ну, будь-яких, от навіть з бюджетом бачимо, ну, це катастрофа, насправді, для життя міста. Так, власне, і міський голова згадує, що і заступників немає, і старости не обрані, і, ну, нагадую, що це триває близько 2 років. Натомість опозиція, зокрема, голова міського осередку Європейської солідарності вважає, що Кам'янець-Подільська громада опинилася у заручниках амбіцій Михайла Посідка і називає таку заяву політичним хайпом. Подивімось. Я скажу, як голова опозиційної політичної сили і голова депутатської групи «Ми кам'янчани», що ми не боїмося перевиборів, і ми казали ще раніше, що ми готові піти на перевибори разом з міським головою. Але він чомусь боїться йти на перевибори, хоча розповідає всім про те, що в нього велика підтримка. Напевне, тому і боїться, що ця підтримка така велика. Але насправді вона, думаю, зовсім не така, як він розраховує. Це перше. Друге, я вважаю, що це не більш ніж політичний хайп, тому що якщо ви почитаєте 78 статтю Закону України про місцеве самоврядування, то ви не знайдете на сьогодні підстав для розпуску міської ради. Я думаю, що відповідь на це питання міському голові обов'язково надасть профільний комітет Верховної Ради України. І по-третє, я вважаю, що це дії міського голови, які викликані спробою відволікти увагу кам'янчан і громади в цілому від провальної політики і від провального управління протягом міста громадою Кам'янця-Подільського, його як міського голови. І також те, що, розуміючи, що на сьогодні фактично вже завершена підготовка до процедури, початку процедури висловлення йому недовіри, він лише якоюсь певною мірою намагається випередити цю недовіру, і вже наш крок по недовірі, він хоче якоюсь певною мірою показати, що це як наша відповідь на його кроки. Ні, недовіра в будь-якому випадку не стосується цих кроків міського голови, направлених на
розпуск міської ради, недовіра буде висловлена, тому що ми готові голосувати за бюджет лише з врахуванням тих пропозицій, які ми висловлювали. Міський голова 5 років не голосував за бюджет, будучи депутатом міської ради в опозиції, і це для нього було нормально. А зараз він розповідає про те, що ніхто не має права висловлювати свої пропозиції і голосувати мають за той проєкт, який він подав. Ну, на жаль, я думаю, що це неправильна позиція. Тільки що запитувала вас, як оцінюєте ймовірність дострокових виборів у міську раду? Те ж саме хочу запитати, як оцінюєте от висловлення цієї недовіри і підтримку, і позачергові вибори міського голови? Знову ж таки, питання абсолютно в юридичній площині. Тут треба шукати, відповіді тут можуть дати виключно юристи, тому що те, що існує гостра політична криза, це зрозуміло. Але просто так, за нашим бажанням, за бажанням депутатів або за бажанням мера, так, піти на такі кроки, ну, неможливо. Тому тут от, відповідь на це питання точно варто ставити власне юристам, і якраз вони точно нададуть свої оцінки. Ну, так і зробимо, бо очевидно, що до цієї до цього питання, до цієї теми ще доведеться повертатися. Щодо групи, очільника якої ми щойно бачили, ми кам'янчани. От які політсили об'єднала ця група і за якими принципами, чи все ідеологічні, чи ні? От тільки що ми говорили про систему поляризованого плюралізму, коли різні ідеологічні погляди, а коли от зустрічаються політичні сили, які за своїми ідейними засадами ніколи не можуть знайти спільної мови. Ну, умовно кажучи, крайні праві, крайні ліві, там партії там комуністичного, соціалістичного спрямування, націоналістичного. От їм важко знайти спільну мову. Тут ми отримали досить парадоксальну ситуацію, тому що група «Ми кам'янчани», вона об'єднала депутатів від «Європейської солідарності», «За майбутнє», «За конкретні справи», «Рідне місто». І от якраз ми чули очільника «Європейської солідарності», так, осередка, власне, в Кам'янці-Подільському. І здавалось би, «Європейська солідарність» і «Свобода», вони досить, ну, їх ідеологічні засади, ідейні засади, ну, знаходяться в правому сегменті, так? Ну, одні крайні праві, інші правоцентристи, але тим не менше вони точно можуть знайти спільну мову. Тобто тут точно відповідь на питання не в ідеологічному полі, тут треба шукати якісь інші, інші підґрунтя, якісь особистісні речі, або, знову ж таки, там, апаратники «Нові обличчя». Тобто відповідь на питання не в ідеологічному, не в ідеології, не в ідеях, не в поглядах, а в якихось інших речах. Ну, навіть з того, що ми вже почули і побачили, усе ж таки, це більше амбіції обох сторін, небажання з обох сторін знаходити якісь компроміси і спільну мову, чи все ж таки корінь десь у тому, з чого ви починали, і ну, якесь інше ще є підґрунтя, мотиви, що тут ще може бути, що можуть не договорювати одні і інші, ну, так от, орієнтовно хоча б. Ну, точно не ідеології, точно не ідеї, тому що якщо навіть є якісь різні погляди, різні ідеї, завжди можна сісти за стіл перемовин, тому що це є політика. Десь знаходити компроміси, десь іти на ці компроміси, десь навпаки відстоювати свою позицію, але якщо б, да, все було виключно в цьому полі, ну, то жоден би парламент світу, жодна рада ніколи б не працювала. Тут, напевно, йдуть якраз оці особистісні речі. І от коли ми говоримо про особистісні речі, коли ми говоримо про якісь кулуарні ігри, про які ми так відверто не знаємо, от тоді ми говоримо про гострі політичні кризи, вихід з яких часто виключно через розпуск, через дострокові вибори, тобто через припинення повноважень подібних структур. Ну, власне, про що вже згадувалось, про бюджет, який мав бути прийнятий до 25 грудня, але досі не прийнятий. І які у цьому небезпеки для жителів Кам'янець-Подільської громади, телефоном нам прокоментувала доктор економічних наук, професорка Хмельницького національного університету Раїса Квасницька. Це є досить велика проблема в тому, що ніякі капітальні витрати, ніякі витрати, які передбачені на розвиток громади, не можуть бути фінансовані. Саме 79 стаття Бюджетного кодексу України зазначає, що якщо не прийнято вчасно бюджет, то можуть лише використовувати кошти, які були закладені у минулому і щомісячно не більше 12-ї частини того, що було передбачено на минулий рік. Ви самі розумієте, дуже велика проблема в тому, щоб профінансувати
самі необхідні видатки, захищені видатки, статті заробітної плати освітян, заробітної плати працівників охорони здоров'я. На сьогоднішній день є мінімальна заробітна плата 6500, а була 6000. Ніби здається, 500 гривень – це небагато, але не забуваємо, це багато людей, це є громада, це є відрахування на соціальні заходи і так далі, які мають фінансуватись. І тому, виходячи з того, може бути варіант, що, звичайно, навіть ці захищені будуть під загрозою. Затягування цього процесу все більше спонукає до того, що не буде фінансування, нормального фінансування функціонування громади. Виходячи з того, незадоволеність людей, не до отримання того, що люди заробили, що люди своєю працею створюють і так далі, може призвести не тільки до політичного, але і незадоволення самої громади. І це може бути не тільки економічно вже, але і може якісь інші наслідки мати. Тому, звичайно, повинні знайти консенсус міській раді, вирішити свої питання поза бюджетом. От моя така думка. Бюджет є бюджет, його потрібно приймати, а далі вирішувати свої питання, які стосуються політичних амбіцій. От стосовно того, що пані Раїса зауважила, як вважаєте, наскільки можливо знайти консенсус хоча б у цій частині прийняття бюджету? Ну, якщо все ж таки депутати Кам'янець-Подільської міської ради, я хоч трошечки виваженими, вони сядуть за стіл перемовин і домовляться, тому що бюджет – це, ну, надважливе запитання, тому що воно блокує, власне, не прийняття бюджету, блокує життя міста фактично, так? Тому от якраз це буде каталізатором і буде дуже-дуже показово. Тобто, якщо все ж таки їм вдасться знайти спільну мову і прийняти той бюджет, так, там, враховуючи позиції різних сторін, то хоч який шанс на продовження існування в них є. Якщо ж їм навіть щодо такого надважливого питання їм не вдасться знайти спільну мову, тоді, напевно, дійсно, просто навіть уявити, як в подальшому вони далі можуть працювати, ну, дуже важко. Я нагадаю, ми працюємо наживо. І якщо у вас з'являються коментарі або запитання, ви можете телефонувати або залишайте коментарі під прямою трансляцією у Фейсбук. Пані Ірина зауважила, що криза у всій країні. Ну, іншого характеру криза тут, звичайно. Але ще от те, що стосується ризиків для жителів громади, окрім того, економічної частини і неприйняття бюджету, які ще існують ризики, власне, для жителів в такій от ситуації, коли два роки отакий от конфлікт? Ну, логічно, перше, економічні чинники – це номер один, але, ну, громада, вона не відчуває себе захищеною. Тобто очільники міста, люди, які повинні відповідати, яким ти делегуєш владні повноваження, та, яким ти віддаєш в руки своє життя, своє майбутнє, а вони не можуть знайти спільної мови, вони постійно, ти спостерігаєш постійний конфлікт, не знаєш, що буде завтра. Тому містяни перебувають в такому стані невизначеності, занепокоєння величезного. Містяни – це, власне, жителі міст, які тепер входять до територіальної громади, так, старости, в яких не обрано до цього часу. І плюс, дійсно, якраз от для… Через реформу децентралізації, от останні вибори відбулися за новим виборчим кодексом, і, да, враховуючи всі ці зміни, вони так не дуже знали, що їх очікує, досить, ну, боялись цього процесу. І останні події, вони ще більше збільшили їх страхи, тобто жили собі спокійно, нікого не чіпали, так, а тут їх доєднали, ніби мали би бути переваги для їх розвитку, економічного розвитку, і ніби вони повинні були б жити трошечки краще, як вони сподівались, але насправді ситуація показує, що захищеними вони себе точно не відчувають, ну і протестні настрої насправді вони можуть зрости, тому що в такому випадку поляризується населення, тобто якщо є прихильники одних політичних сил, є інших, між ними ще більше починають загострюватись відносини, тому що всі шукають винних і знаходять їх в інших політичних силах. І поляризація населення, тобто може збільшитись, насправді, активізуватись і вуличні протести, тобто населення може, знову ж таки, оцей протестний рух, а протестні настрої, вони досить високі. Тому от в цьому також величезна небезпека, тобто незахищеність, пошук винних, а він закінчується часто якраз на вулиці.
Чи відомі вам подібні ситуації, подібно до тієї, яка от триває два роки у Кам'янці-Подільському, і от, ну, побачимо, до чого це все призведе, але чи відомі вам подібні ситуації у інших громадах України і, можливо, яким чином вони виходили з цієї ситуації? Політичні кризи на місцевому рівні – це не дуже поширене явище, тому що все ж таки не така велика кількість депутатів, плюс населення обирає, всі люди одне одного знають часто, мають політичний досвід, в принципі, вміють знаходити спільну мову. Але так було донедавна. От якраз останнім часом, якщо от зараз проаналізувати, що сьогодні відбувається на політичній карті України, власне, на рівні місцевих громад, ми побачимо, що ситуація в Кам'янці, вона не є поодинокою. Таких випадків є дуже-дуже багато, як це не дивно. Навіть в Запоріжжі була подібна ситуація. Буквально недавно мер Запоріжжя також ініціював, попросив, власне, своїх помічників знайти підґрунтя для розпуску міської ради, там, знову ж, через певний конфлікт. Але зазвичай це стосується невеликих громад. От буквально одне з таких останніх – Карлівська міська рада на Полтавщині. Верховна Рада розпустила, і були проголошені вибори, дострокові вибори до міської ради. Через, знову ж таки, політичну кризу, через ситуацію, подібну до Кам'янця-Подільського. От подібні ситуації, їх кількість збільшується. Ми з колегами аналізували, а в чому причина. Причин тут може бути декілька. Одна з них, знову ж таки, не в останню чергу, напевно, ці нові правила виборів, тобто, власне, новий виборчий кодекс, який якраз почав діяти з останніх виборів до органів місцевого самоврядування. Можливо, тут одна з причин подібної ситуації. Ну і плюс, все ж таки, велика кількість нових облич, які заходять до влади, так, якраз президентство пана Зеленського відкрило двері, тобто люди почали розуміти, що ага, значить, ми також можемо. І от якраз конфлікт старі і нові обличчя, апаратники, нові обличчя, вона загострює політичну боротьбу на місцевому рівні. Хоча раніше було досить все спокійно, тихо, якось ніхто ніколи про такі кризи не говорив. Зазвичай ми говорили про кризи на рівні Верховної Ради. От за обставини, що сталися вже на сьогодні, ми чули заяви обох сторін. Наскільки ймовірно і за яких умов можуть усе ж таки порозумітися сторони? Чи порівняти, чи можливо більша ймовірність усе ж таки, що піде усе за тим сценарієм, який озвучують обидві сторони? Дивлячись на ситуацію, знову ж таки, порівнюючи з тими прикладами, які зараз нас оточують, але знову ж таки, це суб'єктивно, я не бачу передумов для того, щоб ця криза закінчилась, щоб всі сторони порозумілись і почали продуктивно співпрацювати. Тобто два роки ми бачимо жорстке протистояння, яке взагалі зараз вилилось в неприйняття бюджету, і дві сторони розуміли, що за собою потягне неприйняття бюджету. Тобто про це точно будуть говорити всі. Тому, на мою думку, напевно, виходом з цієї ситуації будуть позачергові вибори. Позачергові вибори як міського голови, так і до міської ради. Чи може бути при цих двох заявах, що когось будуть вибирати, а когось ні? Ну, в ідеалі, напевно, судячи з того, що ми бачимо зі сторони, з заяви двох сторін, так, я думаю, що можливі обидва сценарії. Знову ж таки, тут вже робота юристів відносно юридичних підстав для виконання умов однієї і другої сторони. Пані Ольго, я дякую вам за участь у нашому етері. Із політологинею Ольгою Заславською ми аналізували політичну кризу, яка в заручниках якої може опинитись, а подекуди уже і є, власне, громада Кам'янець-Подільська. Дякуємо за увагу і щедрого вечора усім, хто дотримується українських традицій.